Доброго дня, учні! Розпочинаємо урок природознавства на тему явища природи. Як вам відомо, явища – це зміни, що відбуваються з тілами природи. У природі відбуваються різноманітні явища. Світить сонце, стелиться туман, дме вітер, біжать коні. Із насінини проростає рослина. Щоденне життя людини сповнене явищ за участю штучних тіл. Рухається автомобіль, гріється праска, лунає музика. Вчені поділили явища природи на групи – біологічні, фізичні та хімічні. Біологічні явища – це явища, які відбуваються з тілами живої природи, тобто організмами. Це проростання насіння, цвітіння, утворення плодів, листопад, зимова сплячка тварин. Фізичні явища – це явища, під час яких нові речовини не утворюються, а змінюються розміри, форма, розташування, агрегатний стан тіл і речовин, з яких вони виготовлені. Коли гончар виготовляє горнятко, змінюється форма. При добуванні кам'яного вугілля змінюються розміри. При руху велосипедиста змінюється його розташування відносно тіл обабіч дороги. Танення снігу, випаровування, утворення льоду супроводжуються переходом води з одного агрегатного стану в інший. Гроза супроводжується громом та блискавкою. Хімічні явища – це явища, під час яких з одних речовин утворюються інші. Приклад таких явищ – це горіння свічки, іржавіння заліза, гниття, скисання молока. Хімічні явища знайшли широке застосування у житті людини. Домашнє завдання. Випишіть у зошит, що таке біологічні, фізичні та хімічні явища та виконайте завдання 4 на сторінці 55. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!